найстрашніше для людини – це голод. І ідеалом для людини не золото, а хліб. У цих словах 87-літньої Ярослави Барабаш більше, аніж мудрість літ. Випробування, що випали на її долю, навчили розуміти справжні життєві цінності. І з приходом перших совітів сім'я Ярослави Опанасівни потрапила у концентраційний табір. Саме там 10-річній дівчинці Славі довелося пізнати справжню злиденність. Нині жінка зі сльозами на очах згадує, як батько приніс у хату свіжий хліб. Ми накинулися з сестрою на ту хлібину, нюхали. Ми спочатку запахом їли той хліб, запахом, який він є, який він був. Мені здавалося, що той запах наповнював всю вселенну, бо такий був, знаєте, голод їх, запах відчувався. Потім ми той хліб гладили рученьками, тими сухими пальчиками, висохлими, дитячими. Коли вже ми надивилися на то, тато взяв та й дав нам по кусочку хліба. І каже, діти, їжте потрохи, дивіться, би дрібушечка не впала. І ми отак рученьки складали, і він нам дав по кусочку все хліба, і ми його нюхали спочатку, а потім їли потрошечки. Історія Ярослави Барабаш – лише одна із сотень, які лягли в основу збірки «Нереабілітована пам'ять». Долі людей, які потрапили у жорна нацистського та більшовицького тоталітарних режимів у 40-х, 50-х роках 20-го століття, зібрали місцеві історики. Зі свідчень очевидців, архівних матеріалів СБУ та друкованих історичних джерел. Фактично, книга відкриває сторінки опору УНУПА, повсякденного життя в той час і розкриває обличчя наших визволителів радянських, які прийшли підкорювати Західну Україну. Сама робота над архівами була цікава, скрупульозна, тому що прийшлося вичитувати, опрацьовувати. А це справи, які були не там 10, а там по 200 сторінок, 300, інколи справи по 2 томи. І для того, щоб знати цілісну картину про долю тої людини, потрібно було цілу справу перечитати, продивитися, проаналізувати. Ну і після цього це все лягло в цей опис і в книжку. Дослідити історичні події часів української визвольної боротьби 20-го століття було лише одним із завдань, кажуть упорядники книжки. Насамперед хотіли відновити історичну справедливість. Кожна людина, яка пройшла через ці трагічні сторінки нашої історії, вона заслуговує на повагу, пошану і її місце в історії. І головне, щоб ці люди дійсно були реабілітовані, бо там багато є ще питань по певних окремих категоріях людей, які ніби і вважаються дотепер колаборантами, зрадниками батьківщини, а на той час вони дійсно герої України. В архівах СБУ ще близько 600 справ учасників національно-визвольного руху, кажуть упорядники книжки. Вони не увійшли до першої збірки, втім, ймовірно, ляжуть в основу наступної. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.